Кредитна картка замість їжі та безплатної медицини. Таке пропонує гуманітарна програма ЄС для сирійських шукачів притулку в Туреччині. Як Євросоюз, ООН і Туреччина спільно допомагають біженцям інтегруватися в новій для них країні, розповість Сергій Куляс. Шан-Улі-Урфа – місто на південному сході Туреччини. Тут проживає 2 мільйони людей, чверть з них – біженці із Сирії. Звідси до сирійського кордону 50 кілометрів. Велика кількість шукачів притулку ненадовго зупиняється тут. Вони прямують далі – в Туреччину та ЄС. Перед початком війни я працював таксистом, але коли почалися бомбардування та авіаудари, ми з родиною не змогли залишитися вдома і вирішили переселитися до Туреччини. Влаштуватися на роботу в іншій країні не так просто, каже Фаді. Для того, щоб виживати на чужині, він користується кредитною карткою невідкладного соціального проекту. Такі картки за програмою ЄС видали мільйону біженців, які найбільше потребували допомоги. Це найдорожчий гуманітарний проект Євросоюзу. Я отримую 200 євро на місяць за 5 дітей. Із цих грошей сплачую оренду, купую чай, цукор, олію, масло, хліб та все, що нам необхідно. У Туреччині сирійці офіційно не визнані біженцями. Вони отримують особливий статус із деякими правами громадянина. Переважна більшість сирійців живе не в таборах для біженців, а в квартирах і будинках. А це вже родина Сур'є. Вони живуть у покинутій крамниці. Раніше влада виділила це приміщення саме для потреб біженців. У сім'ї 7 дітей. Картка ЄС допомагає родині як їсти, так і платити оренду. Колись я працювала на фермі з виробництва бавовни. Тоді я мала щодня залишати всіх своїх дітей у наметі на час роботи. 7 місяців тому я отримала картку. Тепер я можу більше часу приділяти дітям. Представники Всесвітньої продовольчої програми ООН завдяки кредитним карткам відстежують, чого саме потребують сирійські біженці в регіоні. Ця інформація важлива. Завдяки їй ми можемо виправляти помилки у розподілі їжі. Ми збираємо цю інформацію і можемо вчасно вносити необхідні правки. На думку ініціаторів проекту, видача кредитних карток значно ефективніша за традиційні методи гуманітарної допомоги, роздавання їжі та розгортання безкоштовних медичних пунктів. Ця картка може стати платформою для різних видів допомоги. Наприклад, ми можемо перераховувати на неї додаткові кошти на школу дітям чи на спеціальні заходи. Це справді ламає застарілий підхід до гуманітарної допомоги. Євросоюзу в цій справі також допомагає організація Турецького Червоного Півмісяця. За підрахунками представників ініціативи, карткою невідкладного соціального проекту користується вже принаймні третина усіх сирійських біженців у Туреччині. Сергій Куляс, новини на Першому.